Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 146 жителів Одеської області, 56 одеситів і 90 жителів регіону. В інфекційній лікарні перебувають 154 пацієнти, 134 у важкому стані, четверо підімтані до апаратів ШВЛ. В опорних лікарнях Одеси вільними залишаються 425 ковідних ліжок. За добу від ускладнень померли 9 людей, натомість 724 жителі регіону одужали. Також, за інформацією МОЗ, минулої доби щеплення від коронавірусу в Одеській області отримали 1080 людей.